Друзі, всім привіт! Пройшов вже місяць, і у нас сьогодні будуть підсумки місяця. Сьогодні ми вам трохи покажемо автопідбор, як то кажуть, за кулісся, що у нас тут коїться всередині. Звісно, що буде трошечки статистики, хоча ми до вас прислухали, і вона зараз буде трошки відозмінена. Буде якась цікава історія, ну і звісно, що коменти, відповіді на ваші коменти і допоможуть нам цьому традиційно, можна вже сказати, майже друге лице компанії, тому що він дуже часто з'являється в кадрі, це Іван, і Іван у нас топ-менеджер нашої компанії, це людина, яка приймає телефонні дзвоники, коли ви телефонуєте, ви майже завжди попадаєте на Івана. Так, друзі, всім привіт, сьогодні обов'язково проговоримо про автопідбір, як це дійсно відбувається зсередини, які можуть бути нюанси і так далі. Але я пропоную почати з досить такої цікавої кримінальної історії, я б сказав, яка полягала в тому, що ми знайшли машину з підмінним ВІН-кодом, точніше оглядали в рамках разового огляду, і дійсно досить цікаво розібратися з перших вуст, як це взагалі відбувалося. Значить, розповідаю, приїжджаємо ми на автомобіль подивитися, і буквально відразу ми розуміємо, що цей автомобіль кримінальний. Як це відбулося і що зробити, щоб не попасть ногами в маргарин, зараз розкажу. Відбулося наступне. Машині вже в Україні був зроблений замінений ВІН-код кузова. По офіційній версії ця машина приїхала з Германії декілька років назад, але в останні місяці вона дуже часто міняла власників. Тобто там за 2 місяці, здається, помінялось 3 власника на цьому автомобілі. Причому машина, по ісходним даним, класна. Ну і звісно, що ми ж зразу підходимо, дивимося на ВІН-код. ВІН-код клас, нормально, але пробиваємо ВІН-код по комплектації, а там вообще не в зуб ногой. Тобто комплектація дуже сильно відрізняється. Почали дивитися по лейбам, а машина, грубо кажучи, 17-го году, а на неї все стоїть 15-го року. Ну, тобто не співпадіння, просто піпець. Почали копати і докопалися до того, що пояснили і власникам площадки, які взяли собі на комісію цей автомобіль, що, чуваки, ви якщо поїдете, то назад ви приїдете на таксі або в кайданах. Хлопці до нас прислухалися, напевно, бо машина відразу зникла з продажу і, в принципі, більше вона ніде не з'являлася. А тепер більш детально. Чому таке відбувається? Справа в тому, що нещодавно у нас підписали закон, що можна переоформлювати автомобілі без експерта-криміналіста. Можна переоформлювати автомобілі в дії на здоров'я. І ось тут наш криміналітет потирає ручки. Наконець-то. Сталося, збулося. По цей шумок можна стільки всякої херні напіхати. Тобто, ну, у нас, чесно кажучи, до 13-го року також дуже багато було всякого негаразда. Потім Янукович, який би він поганий не був, але він зробив дуже класну штуку. Він зробив принцип єдиного вікна, де автомобіль знімається з обліку і сразу же ставиться, тобто відповідальний один експерт-криміналіст. Але, враховуючи, що були величезні черги в сервісному центру, нічого кращого не придумали, як зараз убрати штуку, як обов'язково огляд експерта-криміналіста. І експерт-криміналіст, він би точно побачив. А тут, враховуючи те, що машина переоформлюється без автомобіля, міняється декілька власників, то я вас запевнюю, коли, здається, по законодавству я не можу тут, можу путатись, але коли 2-3 власника міняються, то ви вже крайнього не знайдете. От просто тупо не знайдете. І це така схемка. Тому, друзі, отак от всліпу переоформлювати автомобілі, двічі подумайте. Ну і ще момент такий, що навіть якщо цей експерт-криміналіст десь дивився, в чому я сильно сумніваюся, мається на увазі цей автомобіль, то точно можу запевнити таку історію, що ми це точно побачили, нам це дуже легко. Але людина, що недосвідчена, вона навіть не зрозуміє, бо цей автомобіль, він же ж був там 2-3 рази проданий в Україні. І навіть площадка, яка взяла собі його на комісію, без задньої думки вообще, що відбулося. Зараз ставимо шмат відоса. Ну, в общем, от така історія. По авторія, по номерах цього авто. Машина 15-го року. В продажі машина 15-го року. Починає її дивитися в діагностиці, пише дата постройки. 11 місяць 2016 року. Я трошки не зрозумів. Дивимося по склу, 17 рік. Дивимось по ремнях, 17 рік.
Перший місяць, тобто дійсно машина кінець 16-го, початок 17-го року. У багажнику. 17-й рік, другий місяць. Ось номера від машини. По номерах пробивається машина як 15-м роком. Тепер питання. Як фактично машина 17-го року записана в техпаспорті і в базі вона 15-м? Йдемо далі розслідувати це все діло, зробили по машині. CarVertical б'є ДТП, що цікаво, б'ється ДТП в третьому місяці 16-го року. Машина ж фізично 11-й місяць 16-го року, юридично її 17-м поставили. ДТП до 400 тисяч гривень, тобто вона має бути якби крашена непогано, да? Я вже очима пробігся, це так, для цифр. Вона не фарбована взагалі, тобто ДТП на 400 тисяч, вона мала бути тут пів машини крашена. Машина реально класна. По блоках пробіг збігається. Салон в гарному стані, все. Але є одне маленьке, но. По комплектації абсолютно не сходиться виконання машини. Має бути чорна шкіра, мають бути комфортні сидіння, а не спортсітці. Має бути проекція, якої нема. Пам'ять сидінь має бути. Це має бути виконання лакшері, а не M-Pack. Круче, машина не та, на жаль. Такого себе видає. Хтось колись щось знає найхороніше. Це було в Україні, я думаю, це було десь проміжутку з 19-го. О, десь 23-й рік. Супер, тоді побігли далі. По коментарям давайте легенько пройдемося. І один з перших коментарів. Ой, коментарі, я це люблю. Автопідбірник, це вже професія? Да, дійсно, такої професії як автопідбірник її ще немає, її ще не існує, принаймні офіційно зареєстроване. Зараз є декілька кроків, і один з кроків це, ну, тут треба сказати про місію компанії. А місія у нас така, що ми хочемо позбавити Україну взагалі від автохламу. Я розумію, що це дуже далека історія. От я хочу так, щоб як прозоро, як, наприклад, в Швейцарії машини продають, або, наприклад, в Норвегії, щоб можна було купити нормальний, класний автомобіль. І от перші кроки це ми зробили загально освітню програму, як правильно з таємницями, з невеликими, як обрати автомобіль самостійно, на що треба звертати увагу, всяке таке. І, до речі, першим, напевно, 100 людям, я думаю, ми внизу залишимо Google форму, перші 100 людей отримують, куплять його там не по 2000 гривень, а, наприклад, щось там по 499. Чого ви так дивитесь? 499. Я по очам бачу, що Тимофій зрозумів, що роботи буде багато. Цифра, ну, тут історія не про кроші, не про гроші. Тут вона повинна хоча б чогось варти, тому що вартувати. Тому що якщо воно йде безкоштовно, то взагалі люди цього не цінять. Тому умовні кошти, ну, грубо кажучи, там декілька чашок кави, ну, почому зараз, зараз кава? За 5 чашок кави можете купити наш загальноосвітний курс. Принаймні, після нього ви точно будете розуміти, як правильно брати автомобіль, які, ну, там взагалі психологічні теми. Не буду розказувати, я думаю, ще буде одне додаткове відео. Поки що, якщо у вас є зацікавленість, перші 100 людей, обіцяю, буде 499 гривень. Така ціна буде дійсно до 5 грудня. Тому, друзі, розумійте, що часу на роздуми у вас є небагато. За символічну цифру ви можете це придбати. Пропонуйте далі, що у нас, яка наступна тема? Отже, наступний коментар, це у нас під попереднім відео, якщо пам'ятаєте, ми обговорювали питання відповідальності наших технічних фахівців, як це у нас взагалі влаштовано. І коментар заключається в тому, що чи викуповує фахівець автомобіль, який він підібрав, якщо з ним є якісь проблеми? Чи були якісь прецеденти? Дуже класне запитання. Ну, тут насправді треба сказати, що купити автомобіль такий, щоб просто його потім прийшлось викуповувати, ну, у нас в системі це неможливо зробити. Хоча факт був зафіксований, напевно, років 6-7 назад. Одну машину ми викуповували, це такий косяк з нашої сторони був, що просто піпець. Оглядали машину вночі і, коротше, там була тема скользька, і ми на неї вступили. І так, машину ми колись викуповували, але потім ми в нашу систему, в алгоритм пошуку внесли зміни, і ця історія більше от ні разу не повторилася, і вона вже фізично не зможе повторитися. Тобто, якщо наш технічний фахівець виконує всі правила, він гарантовано не попаде.
Були у нас ще декілька випадків з двигунами, з коробками, але це також було вже досить давно. Тому так, ми відповідаємо за свої дії. І якщо там є косяк з нашої сторони і він не розписаний в рекомендаціях, усунутий, то вілком, добро пожаловать, відділ контролю якості є. Але розумієте, що от я їздив через півроку, у мене зламався кондиціонер. Ну, відверто трохи не туди, або у мене там я ударив гуму, пішло колесо, або у мене там потекла десь рідина через 3 місяці, або десь почав течь антифриз через рік часу, друзі, це трохи не туди. Автомобіль треба обслуговувати. Тому стосовно наших жорстких косяків, вони у нас на протязі 11 років, звісно, що були, і останнім часом їх майже немає. Там є якісь маленькі притертості, але завжди ми виходимо з ситуації тим, що ми становимося на бок замовника, і якщо людина адекватна, то ми з нею далі йдемо. І от, до речі, стосовно відповідальності, ми ж потроху починаємо запускати міжрегіональний підбір. В минулому випуску ми його анонсували, але в цьому місяці ми його вже запустили, і справді я особисто шокований, як він у нас почав користуватися популярністю, бо запити справді були, але так, щоб тут це дійсно була... треба пояснити людям, у інших компаній також є представники в будь-яких компаніях. Ми приблизно десь півроку часу робили, комбінували, шукали якийсь алгоритм, який можна розпространити по всім нашим представництвам, мається на увазі з тим самим високою відповідальністю. Тому що коли одна людина відповідальна за замовлення, мається на увазі технічний фахівець, тут набагато легше спросити. А коли їх, наприклад, там 6-7 чоловік в замовленні, то тут дуже тяжко було зробити алгоритм. Але ми знайшли цю комбінацію, де кожен технічний фахівець підходить до своєї справи отак, що як його особисте замовлення. Як поки що це наша комерційна таємниця, щоб вона не транслювалася на всіх інших, але в будь-якому випадку оце, що ви замовляєте окремо, наприклад, послугу, вибір під ключ, там, наприклад, або в Вінниці, або в Києві, тепер розумієте, що можна одночасно дивитися з той же зоною відповідальності по всім 6 містам, в яких ми є. Поки що це 6 місць. Шукаємо інших технічних фахівців. До речі, дуже багато людей не проходять по нашим стандартам, тому що там історія про те, що я купив толщиноміри, я вже підборщик, або я там півжиття робив ходову, що мені розказують те, що не знаю, як ланос влаштований. Дуже багато людей іде мимо. І увага! Одеса, Дніпро, Львів. Ми вас чекаємо в першу чергу. Якщо ви дуже класний технічний фахівець, ми готові платити дорого, але і людина нам треба обізнана. Закінчимо блок ось цим питанням. Якщо у вас є навчання спеціалістів, то чого ви франшизу по містам не зробите замість пошуку найманих працівників? Де ви такі це реальне запитання? Реальне запитання, можу сказати. Вони просто дуже влучні. Я поясню. Справа в тому, що відкривати франшизу – це дуже величезна відповідальність. І комусь давати бразди правління і потім це не вести, то я розумію, що для таких людей в аду буде окремий котел, як для окремих чертей-таргетологів, от франшиза – це ще гірша історія. Франшиза – це величезна відповідальність. І от тут трошки щось зробити неправильно, можна дуже сильно обісратися. Тому от франшиза поки що ні, а ось під нашими флагами інші компанії можемо обучити нашим стандартам, тут да. Але якщо ви становитесь під наші знамена. Отже, ми прослухалися до коментарів і дещо ви дозмінили формат статистики, яку ми озвучуємо. А зараз у нас будуть загальні цифри по підібраним машинам. І далі така розбивка по блокам, в якому бюджеті що підібрали, скільки машин, щоб у людей було розуміння, яка зараз реальна картинка на ринку, і ми відповідно могли її транслювати. Загалом, компанія «Одинавто» підібрала 131 автомобіль, з яких ми переоформили 25. Серед яких у нас 47 седанів, 55 кросоверів. А по послугам у нас разових оглядів, як завжди, найбільше, порядка 60. Підборів під ключ у нас наразі 32. Експертів на день звичайних у нас було 30 штук. Експертів на день плюс у нас 9. Оцінок перед продажем 3. І послуг драйвер теж 3. Які ваші враження по цьому місяцю, по статистиці? По статистиці, я точно знаю, що автопідбір за існування компанії 11 років, ми не всі 11 років видимо таку чательну статистику, але, здається, з 16-го року ми рахуємо все. І я точно можу сказати, що листопад і грудень – це отак
на бреющому польоті, десь отак на мінімалочках, а іноді дуже в глибокому мінусі, отак от проходить ці місяці. Тобто вибір, навіть не те, що вибір, продажа автомобілів листопад і грудень – це така мрачна історія. Звісно, що десь якісь є перекоси, на цих перекосах грають, але якщо взяти загальну цифру без деталізації, то це от просто зараз мертвий сезон. А взагалі, якщо у нас той самий рівень, що і в жовтні, то я можу сказати, що просто красавчики. Раді це чути, тому давайте перейдемо до детальнішої статистики по блокам. Ми її розділили так умовно. Це кросовери, дуже популярний запит. Седани тисяч десь до 15, плюс-мінус теж один з найбільш популярних запитів. І, звісно, комерція. Комерція в цьому місці теж у нас користувалась популярністю, тому давайте коротенько пройдемось. Отже, перший блок – це у нас середньорозмірні кросовери. І серед таких основних ми виділили 4. Це Mazda CX-5, підібрали 2 штуки. Середній діапазон, якому зараз ми підбираємо ці машини, десь порядка 22-23 тисяч доларів. Роки, комплектації, пробіги, Америка, Європа і так далі, пішло-поїхало. Tiguan, другого покоління, звісно, теж 2 штуки підібрали. А в середньому, скажімо так, те, що плюс-мінус можна дивитися, стартує від 20, але в середньому краще закладати десь 22-25 на дійсно хороший екземпляр. Далі, RAV4. Підбирали в цьому місяці в діапазоні від 27 до 30 тисяч доларів. Або 2 літра передній привід, або 2,5 повний. Гібриди в цей бюджет, на жаль, не попадають. Там треба трошки більше 35. І Tucson'і у нас було 3 штуки. Їх підбирали в діапазоні порядка 18-20 тисяч доларів. Можна вважати їх такими найдешевшими, напевно, з популярних середньорозмірних кросоверів. Далі, якщо беремо повнорозмірні вже кросовери, то ситуація наступна. Touareg'і у нас було 2 штуки. Це FL-ки з 15-го року в середньому трапляються в живому стані десь від 35 до 38. Знову ж таки, короткі комплектація, трохи воно буде варіюватися. Хайлендери. В цьому місяці у нас був взагалі шедевральний екземпляр. За 27 забрали машину 17-го року, 2,7. Здається, там щось 106 тисяч пробігу. Один власник, повністю не фарбована, з цілим кузовом. Просто шедевральний варіант, щось торгували, щось там тисячу доларів на ній. Але в середньому... Так, да, дійсно, шедевральний варіант, хоч і в середньому підбираємо десь там порядка 32 їх. Тут на 2,7 трапився такий шикарний офіційний варіант за 27, тому зараз справді класний час, щоб купувати автівки. Q7-их Audi у нас було 2, якщо казати про друге покоління 16-го року. Повнорозмірний. Повнорозмірний, так, да, вони десь 35-40. Знову ж таки, Америка, Європа, дизель, бензин, трохи воно варіюється. І Кадіаків теж 2 штуки у нас було. В цілому, заклавши там 27-28 до 30, дійсно, зараз можна знайти прямо класний варіант. Дизель, 2 літра, повний привід, нормальна комплектація, якийсь там Ambition Plus або Style. Просто так, щоб їздити собі кайфувати. По комерції. Ми не так багато, до речі, на нашому каналі приділяємо часу комерції, тому я думаю, що... Ми комерції не приділяємо увагу, тому що її просто тупо ніхто не дивиться. Отак от робиш відео і вкладаєш в нього душу, і 5-7 тисяч переглядів, це якщо повезе, тому... А вибрати комерцію нормально, це попробуй ще знайди, плюс-мінус живий автомобіль, але, ну, щось комерцію... Можливо, ми щось не так подаємо, можливо, щось десь, якусь тему не чіпляємо. Напишіть, чого ви не дивитесь відео про комерцію. Хоча там і коменти проскакують, давай комерцію, давай, хоча по факту переглядів на комерції... Просто нема. А раз нема переглядів, то ми розуміємо, що таке, люди не дивляться. Да, по комерції у нас це стандартно. Всі хочуть трафіка або всі хочуть мастера. Дійсно, в залежності від того, який розмір відповідно мастера вам потрібен. А по трафікам, якщо брати будку L1H1, в середньому 17-18, так щоб це машина була свіжіша по рокам. По мастерам... Це вже 1,6, напевно. Ну, 1,6, 2 літра, там, кому що, кому чого потрібно. По мастерам найчастіше це, напевно, L2H3. В плюс-мінус десь 18-20, я думаю, що можна зараз шукати. От, ми останні підібрали з Антоном щось взагалі 21-го року, вже в новій буці, прямо цукерочка була, і по цінку щось порядка 20 його віддавали, і там рідного пробігу щось менше 200 тисяч. Ну, тобто, в цілому, цей бюджет можна дійсно зараз складатися. І ще з такого цікавого, у нас був запит в цьому місяці на Mercedes Atego, в бюджеті там плюс-мінус 20-25, і цікавість цього запиту було, що людинка телефонує, каже, алло, треба 19 Mercedes-Benz Atego, знайдете, а ми розуміємо, що їх там
На ринку України всього штук 5. Це машина, яка така трудяга, і їх не буває багато в продажу. І цю машину, якщо в такій масі, в такому об'ємі, їх треба приганяти. Тому що тут, навіть якщо потужитись, то стільки машин просто їх не продають. Можна десь щось пробігтися по ТПшечкам, ще наскрізь, типу сусекам. Акцентую увагу на тому, що живих автомобілів. Тому що те, що продають, то вже дохлая лошадь зі стріляною ногою, яка вже, ну от, і ще пару сотень тисяч кілометрів, і все. Це вже просто дохлий жмур. От такі машини є. А знайти нормальних автомобілів... Побігли далі. Побігли далі. І по досить популярному сегменту, це седан до 15 тисяч, ми виділили три моделі. Це Passat NMS, яких ми підібрали 6 штук. Зараз плюс-мінус бюджетом там 15 можна пошукати непоганий рестайлінговий, десь 16-го року. Я скажу так, як повезе, тому що по аналогії позаминулого місяця, я розумію, що там... було то, що ми вже тупо все дивилися, ринок не освіжався. Тут просто риночок освіжився, і тому вдалося вихватити там десь якихось там 6 машин. Ну, звісно, що їх там було десятка-півтора, напевно, тому що, ну, перекупи не дрімлять, да і інші компанії є. Але загалом от дуже мало нових автомобілів іде в Україну саме в цьому сегменті. Хоча позаминулий місяць вони, напевно, зайшли, трохи підремонтувалися і зразу хопа, новенькі. І ось тут всі найкращі слівки, вони вже були забрані. І, до речі, цікаво, що дуже багато пасатів ти вже тих бачиш і пізнаєш в них ті, які ти бачив ще там рік-півтора тому на продажі. Тобто такі самі фотографії, так само свій машина стоїть, продається якась з тотальним ударом і, в принципі, вже більшість того, що зараз продається, вже пізнаєш по фотографіям. Далі, Mazda 3. Mazda 3 у нас було підібрано дві штуки. Плюс-мінус варто закладати так само десь 15, але знову ж таки, якщо хочеться офіціал, хочеться 18 рік, хочеться там, щоб це була плюс-мінус адекватна комплектація, то звісно, що це буде трохи дорожче. Якщо дивимося і Америку, і офіційні, і дивимося і 1,5, і 2, і 2,5 літри, і просто шукаємо стан, до 15, да, зараз можна спробувати. І по Вольвасикам, по S60, у нас було їх два підібраних, і зараз, на диво, вони є в нормальному стані і плюс-мінус по 13. Ну, опять-таки, я ж кажу, ринок оновився. Це коли собі Тимофій шукав, да. Просто ридав крокодиловими слізами, він бачив все, що є в Україні. І чекав, скільки ви чекали машину собі? 3 місяці шукав. Всього лише. Всього, ну да, я 4 шукав, але у мене... трохи досвіду більше, я як скажена собака, що куди 150 кілометрів, поїхали. А для Тимофія, який без автомобіля, поїхати на поїзді 150 кілометрів, це була ціла пригода. Хоча це було не 150 кілометрів, а загалом окей, 600 кілометрів пробігу і дальня відстань. Як ви думаєте, автомобіли якого бренду ми підібрали в листопаді найбільше? Пальцем небо, на вашу думку? Ну, хрін знає. Ну, це або Audi, або Volkswagen, хто ще, Mercedes може бути, ну... Toyota, божественна Toyota у нас на займає перше місце. Ми в минулому подкасті розповідали про те, що ніхто їх не купляє, люди раптом активізувалися і почали замовляти Toyota. І таким чином у нас фаворити – це 5 RAV4, а 3 Prado і 3 Camry ШЧКи. А ви знаєте чому? А це тому, що менеджерам прописали алгоритм, як спілкуватися з людьми, що хочуть собі Toyota, і як шукати саме класні автомобілі. Ніби це якраз як окрема каста людей, типу, знаєш. Ні, так це, стоп, історія, як знайти класну Toyota, недобіга розказав, ми оцю історію внедрили, ось вам результат. Як знайти класну Toyota, ось вам, я думаю, що це саме правильно прийняти рішення. До речі, Нітабіга, дуже просив Олександр, це відео з'явиться на каналі, ну, лейбе, як відоса, виходив недавно Прадік, дуже просив Олександр, заходив, приніс мануал по Toyota, по мотору 1.2 RFE, де написано, що регламент заміни цепи ГРМ, дійсно 200 тисяч кілометрів. Дуже багато було коментів негативних, що, типу, що цей ціпок міняється там на весь термін служби двигуна, він ходить. Він то ходить, але є цифра точно. Ми це перевірили 200 разів. Да, я знаю, це така сама історія, як мастило в коробці передач, воно міняється не ніколи, тому що воно на весь срок служби експлуатації автомобіля. Те, що чому? Закладений тому що зараз ресурс, це заслуга Toyota, а ніяк на тих, хто не обслуговує автомобіль. На цю історію
ідею роблять маркетологи машини, а не інженери. Але в будь-якому випадку є регламент, і регламента треба притримуватися. Але у кожного є своя думка, і ми її поважаємо. Але якщо до нас прийде такий автомобіль, і на грані буде цей ціпок, у нас буде написано в рекомендаціях заміна. І якщо ви не поміняєте цей ціпок, то гарантії на автомобіль не буде. Звісно, що він не рветься, але регламент, він созданий для чого? Для того, щоб у автомобіля було довге і щастя життя, особливо у Тойоти. Тому регламент, а Тойоти со своїми махавиками-коробками, то окрема історія. Так от, повертаючись назад, я думаю, що це тому, що ви постійно проходите кваліфікацію. Це примусово, коли кожного четверга вас залишають на годину часу здати ті чи інші технічні моменти. Ось вам свідомість того, що в тих чи інших автомобілях у вас є величезний вже насмотреність і все остальне. Тому це не просто повезло, це історія про те, що є алгоритм, ми зробили, постаралися, і ось результат. Тому, ну, це я бачу так. Да, згоден, дійсно, всі проходять навчання, я певен, що хтось дізнається для себе щось нове. Ну, от, але все, що цікавить людей, це питання, напевно, про кошти в тому числі. І дуже часто запитувано це, за скільки ми підбираємо треті. І в середньому, я скажу, якщо брати рестайлінгові моделі там, 18-го року, то це зараз порядка десь 18 тисяч, можна спробувати підшукати дійсно адекватний екземпляр. Якщо брати четверту, B9, то плюс-мінус 22-23 заклавши, ну, дійсно, зараз можна спробувати розглядати, розглядаючи передній повний привід, підшукати справді той варіант, який би ми зарекомендували. Тут ще треба звернути увагу на комплектацію, тому що це ви називаєте ціну вход, від якої буде живий екземпляр, але якщо навіть, наприклад, розглядати там якусь класну гламурну приборочку або топову музику, то тут трошки інший цінник. Але тут важливо зрозуміти, що вход на такі автомобілі, якщо ви мрієте купити, акцентую увагу, машину, яка не буде мати величезних технічних проблем, і юридичних, звісно, то ось цінник приблизно такий. Все, що дешевше, це не факт, що вам повезе. Іноді, дуже рідко, бувають історії, але це настільки рідко. Якщо ви готові розуміти, що ви можете витратити там місяць-два часу просто впусту і вам не повезе, якщо ви до цього готові, окей, ми можемо вам допомогти. Але ми дуже сильно не радимо. І з цікавих була ще одна Audi TT, про яку ми вже випустили відос. Я думаю, ми там детальніше затронули її переваги, недоліки, що це взагалі за машина, її позиціонування. Ой, та там самий топовий історія про те, що це надпотужний автомобіль, ну... А мехатронік? Там щось багато людей в цінах не розібралися. Ні, так історія про мехатронік, там же ж все пишуть, а, поміняю 1-2 клапана. І все. І буде тобі по 150 доларів за клапан, або там скільки, ну, грубо кажучи. Типа на продажу робити. Так, да, це робити на продажу. Якщо нормально, якісно зробити, то це історія від полторухи. Тобто, якщо все зробити, тобто все зняти, поміняти, все зробити, адаптувати, це історія не дешева. Хочете робити дешево? Окей, друзі, робіть. Це тому, що оця історія, вона не висить отам на стіні. Все, по домам. По яким домам? Вішаємо назад. Взагалі, насправді, коли ви готові до, там, грубо кажучи, 1,5-2 тисячі доларів, вам кажуть, ми впоралися за 600, погодьтеся. Це приємний сюрприз. А коли вам кажеш, що це буде там 300-400, а потім, ви що, це ж півтори. Тому, друзі, ми закладаємо історію, яка максимум може вас чекати. Але це не значить, що саме в цю цифру ви попадете. Те, що там кажуть, один клапан поміняти або два клапана поміняти, і буде довго і щасливо, а чи дадуть вам на цю історію гарантію? У нас трійку лідерів закриває Volkswagen. Загалом підібрано 12 автомобілів, 7 з яких у нас Passatів. Далі, якщо вже почали говорити про німців, давайте передаємося по мерсам і BMW.
4 Мерседес у нас було підібрано, серед яких був G-клас 2001 року, який ми їздили в Дніпро дивитися, і це були дуже такі складні організаційні процеси, з усіма домовитися, з СТО, як ендоскопію, як виїхати, як домовитися з продавцем, бо теж він постійно зайнятий, там військовий лікар, якщо я не помиляюся. Шукали, до речі, один смарт, не дуже частий запит, але в цілому цікавий, бо це був смарт Брабус, яких просто там дві машини на всю Україну. А 223-й був. І одну з них я дивився, напевно, роки 4 назад. Можливо, да, да, цілком реально, можна по він-коду буде глянути. Відос про 223-й, я думаю, сподіваюся, принаймні, що ви вже подивилися, теж у нас був в підборі. По BMW у нас було 10 автомобілей. Фаворитом, звісно, що це трійка, F30. Ціни на рестайлінгові у нас в середньому порядка 18-20 тисяч. Можна спробувати, якщо особливих немає прив'язок по комплектації. Доріс, в принципі, там плюс-мінус 17. Дійсно, можна підшукати, але я б уже краще дивився рестайлінг уже на B-моторах. І цікаво, це те, що ми підібрали фактично весь модельний ряд кросоверів. Тобто це X1, X3, X4, X5, X6, X7. X8, на жаль, ще не придумали, але так, майже весь модельний ряд зібрали. Тому я думаю, що на цьому можемо завершувати по нашій статистиці і трохи переходити до тем, які нам залишили підписники під минулим відео. Чи можливий гарний стан авто при великому пробігу? До речі, у нас це питання піднімалося в відео про Volvo V90, теж сподіваюся дуже, що ви його вже передивилися. Хочеться почути вашу вже думку більш конкретно. А хто не дивився, раджу піти подивитися відео, і там ви знайдете відповідь на запитання, можливо, частково, чому я досі на Volvo. Яке запитання до мене? Чи можливий гарний стан авто при великому пробігу? Чи важливий гарний стан авто? Чи можливий? А, чи можливий? Да, звісно, що можливий. Ну, тобто, і у того самого BMW досить класний стан. Тобто, ми бачили машини, оцей G11, що нам обіцяли дати. І Юра величезний, привіт передаю. Скільки там? 1900 уже, напевно, він накатав. Ні, там зараз 800 з чимось. І досі він їздить на цьому автомобілі з рідним мотором. BMW говно, передаю привіт. Дякую, що дав автомобіль на огляд. Черговий раз. Я ж можу так стібатися, ні? Да. Можна, да. Команда дає добро. Юра, величезний привіт. А хоча, по факту, машина з величезним пробігом, і вона в досить класному стані ще. Я пам'ятаю, ми кілька разів домовлялися вже про зйомку, і буквально там за день до того, як ми запланували, у нього щось починало відламуватися, він заганяв на СТО, тому у нас кілька разів такі зйомки у нас відмінилися. Да, він стісняється, він боїться. А що, мене знімати? Ой, я не хочу. А я, напевно, зламаюсь. Ну, як поломки? Там... Кардан там відхліснув. Ну, так пора би вже. До речі, цікаво, перший раз чи не перший вже? Кардан? Ну, надо витягнути її історію. Ви подумайте про те, скільки ще таких автомобілей є, таких фактів, що великий пробіг, автомобіль реально ззовні в нормальному стані, але при тому, що на приборці він інший, і ми, і це тільки те, що ми можемо побачити за рахунок підбору. Відповідаючи на запитання, чи можуть машини мати класний технічний вигляд при великому пробігу, так, можуть. Дивлячись, що вважати великим пробігом. Ну, 800 тисяч – це великий пробіг. Я знаю людей, у котрих при 70 вже історичний факт. І все, тобто 100 тисяч – це вже приділ, коли машині от іще трошки буде звіздець. Тому дуже швидесенько продають. Навіть є ринок автомобілів 100 тисяч. Якщо за 100 тисяч ніхто нічого не обслуговував, то типу, да, може бути, що їй вже буде там пі***й тому пробізі. Є різні думки людей, є різні можливості людей. Тому тут, якщо подивитися в цю історію, тут дивлячись, в яку сторону тягнуть. А якщо убрати все і спілкуватися лише суто про автомобіль, його технічний стан, то відповідь так. На великому пробігі може бути нормальний технічний стан автомобіля. Не наче б їх сюди з Європи не тягнули. До речі, є питання. Як буде з авторія, якщо там вказано, що пробіг перевірено? Чи можна цьому вірити, чи все одно треба йти на CarVertical? Авторія – це історія така, що вона витягує, до чого зможе дотягнутися, оце вона витягує. Там не всі істочники бачать, і перекупи філігранно цим користуються. Вони бачать, ну тобто, заходить на авторія, звіт, купується, перевіряється, який пробіг бачить по цьому автомобілю. Якщо не бачить, от грубо кажучи, я перекуп, я поїхав, купив там собі тачку, не знаю, десь в Швейцарії, наприклад. І Швейцарія – поганий приклад, там нема скоростних. В Німеччині. О! Машина в півмільйона.
3 роки. Легесенько. І ось за півмільйона я дивлюсь, прогнозую, задаю запитання по різним істочникам, де що видно по цьому автомобілю. Ага, видно, що в неї там десь 80 тисяч було, або взагалі нічого не видно. І тому тут полі для діяльності бери не хочу. Тому, повертаючись назад, звіти – це допоміжний інструмент, що може або, напевно, правильно сказати, підказати, направити, чи варто дивитися цей автомобіль, чи ні. Якщо у нього було вже засвідчено, що був там півмільйона пробіг там в такому-то році, то ми для себе робимо висновки, що якщо тоді вже був зафіксований, то зараз щастя там, напевно, не буде. Але якщо не зафіксовано, то тут дві історії. Можливо, так воно і є, а можливо, тут шахрайські дії. І вже при огляді самого автомобіля на місці тут можна з'ясувати, а чи дійсно у нього такий пробіг, чи ні. Я би сказав так, авторія своїм клієнтам не бреше. А от є люди, які брешуть авторія, тому вона просто типу... Брешуть? Та ні нагле пі***. І це вже набуло такої, ну... До речі, у нас... Ще трошки буде інститут зроблений, як не любить авторія. До речі, у нас в нашому курсі, який ви згадували от нещодавно от в цьому відосі, у нас окрема тема прям приділена досвідом роботи з цим сайтом і що корисно він може показати по будь-якому автомобілю. Нагадуємо, що у нас є відбір тем, які ви хочете, щоб ми обговорили тут, власне, з Миколою. Аніматори будуть? Відсутні, на жаль. Конкурс можливо, поганий. Сподіваюся, на корпоративі у нас будуть аніматори, бо що ж це кожен корпоратив без аніматорів? Якось несерйозно, там, може якось від медіа якогось запросити, я не знаю. Mm-hmm. Я хочу аніматора. Ваня, 21 годик. От, тому надсилайте теми, які вас цікавлять. Залюбки обговоримо, дійсно ті, що вас турбують, бентежать, треба думка, порада. Будемо раді всі обговорити. Якщо... Ну, я раз в рік задаю приблизно одне й те саме питання. Одне й те саме питання кожного року, воно різне. Я зазвичай це роблю ближче до Нового року, але тут можна зробити за місяць раніше. Як ви хочете? Робили, щоб ми робили прямі ефіри, ну там стріми якісь, на півгодинки раз на тиждень, чи все-таки народ до цього ще не готовий? Якщо так, то в який час? Тепер, напевно, точно все. Все б говорили. З вами був Микола Тарануха та Іван Підтиченко. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Інірний Богдан, що бігає, зараз перегріється, у нього камери вже там на останньому сході. Давайте, пацани, вже швидше, бо зараз буде жопа.